Сучасний, потужний, більш точний та надійний. На базі 5-ї лікарні на фінальній стадії введення в експлуатацію комп'ютерний томограф для мешканців міста. Аналогічне обладнання нині діє лише в Києві, Вінниці та Луцьку. А вже до кінця року запрацює і в нашому місті. Це сучасна комп'ютерна система, яка має 128 зрізів, що дає нам більші можливості при діагностиці захворювань, пухлин, які ще дуже маленькі, і це на ранніх стадіях захворювання, і це дуже добре для пацієнта. Те, що є комп'ютерний томограф в лікарні, це дуже добре, тому що це надає можливість в перші часи або в першу добу проводити пацієнту дослідження, що скорочує час на встановлення діагнозу. Орієнтовна вартість цього комп'ютерного томографу, який придбали коштом міського бюджету, складає близько 32 мільйонів гривень. Нове медобладнання цінне ще й тим, що дозволяє максимально деталізовано обстежувати тіло пацієнта. Підтримує спіральне сканування, пристосоване для швидкого одержання тривимірної інформації про пацієнта. Дозволяє сканувати головний мозок, грудну клітину, хребет, черевну порожнину, скелет. В рамках надання медичної допомоги за пакетами НСЗУ це обстеження для пацієнтів безкоштовне. І це доступність для пацієнта медичної допомоги. Це теж дуже гарно. Ну і для лікарів це теж дуже гарно, тому що це дає нам нові можливості і в діагностиці, і в лікуванні, і в доступності, що для лікаря це теж дуже і дуже важливо. Кривий Ріг залишається надійною госпітальною базою півдня України. З перших днів медицина міста оперативно перейшла на військові рейки. В 2023 році для надання якісної високоспеціалізованої медичної допомоги майже 45 мільйонів гривень пішло на оснащення лікарень медичним високовартісним обладнанням. В 5-й лікарні ми зараз запускаємо новий комп'ютерний томограф нового покоління фірми «Філіпс». Такого у нас ще в місті немає на 128 зрізів. І цей томограф дасть можливість ще більш якісно надавати послуги. Це 8-й томограф в нашому місті. Ми в цьому році вирішили поставити 2 томографи. До кінця поточного 2023 року аналогічний сучасний томограф мають встановити в 2-й міській лікарні. Задля забезпечення соціальних виплат та підтримки медичних працівників у військовий час з бюджету Кривого Рогу на виплату зарплатні працівникам лікарень виділили більше 28 мільйонів гривень. Хоча це у відповідності до закону прерогатива Національної служби здоров'я України. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, 1-й міський.